За кілька секунд у вікнах вибух у суді. Двоє жертв та 11 поранених на слуханні у справі вбивства. Четверих одразу взяли в операційне, один з них, к сожалению, погиб на столі. Чому батько загиблого сина дістав гранати і пішов на свідому смерть? Врятуватися від сліпоти. За цим мутним кристаликом нічого не видно, нам його потрібно вбирати. І щиро висловити вдячність. Я б хотів, щоб ці пиріжки спробували всі ті, хто допомагав мені. Як Славко з Авдіївки тепер може читати книжки завдяки глядачам «Вікон». Грав стратегію в реальності. Солдати, розвідники, робочі, які виконують кожну свою функцію. Коли мурахи не шкідники, а домашні улюбленці. Появляється такий, во-первых, азарт, коли у тебе перше яйцо, потім воно починає мутувати в личинку. Як мурашиний світ захоплює людський. Уже за мить. Підсумок четверга очима журналістів «Вікон». Вітаю вас. Смертельний вибух. Саме так закінчилося судове засідання в Нікополі у справі вбивства. Як наслідок, двоє загиблих та 11 поранених. Люди вже починали розходитися, коли батько вбитого чоловіка витягнув дві гранати. Сам загинув на місці. Троє підозрюваних у розстрілі його сина зі скалковими пораненнями. Один пізніше помер у лікарні. Андрій Почтєв – слідами вибуху.